Вишиванка – це не просто одяг, а частина душі. Історія національного вбрання українців сягає глибокої давнини. Наші працьовиті предки завжди вміли створити справжню красу з полотна і ниток. Розвиток вишиванки відбувався протягом кількох століть. З року в рік національне вбрання збагачували новими орнаментами та техніками. Зачатки цього ремесла існували ще у скіфів. Також візерунками, схожими на вишиванку, прикрашені деякі предмети посуду трипольської культури. Під час розкопок могил і курганів археологи знаходили старовинні вишиті сорочки. Це говорить про те, що вишиванка була дуже важливою для наших предків, адже в могилу кладуть найцінніші речі. На цій поштовій марці зображен фрагмент вишивки. Саме в такій техніці і оздобленні вишивали сорочку на Київщині. В кожній місцевості України утворились свої характерні мотиви і композиції. Кожний район, навіть кожне село відзначалося своєрідною темою мотивів. Для українців вишивка – це не тільки краса, це про відчуття єдності, про мамині колискові, бабусин чай з липового цвіту, про фото в соняшниках і про херсонські арбузи, про горні вершини, шум моря, про сьогодення і вчора назавжди. Вишивка – це код нації. Ну і безумовно, вишиванки мають свій символізм. Візерунки та орнаменти здавна символізують сімейне щастя, родючість, материнську любов, вірність, достаток і довголіття. Вишиванка – це символ здоров'я та краси, щасливої долі і родової пам'яті, порядності і чесності, любові і святковості. Крім того, вишиванка – це ще й оберіг. Щоправда, символіка вишиванки часто складалася з двох частин – історичної, родової і прогнозуючої. Тобто загадування на майбутнє продовження роду. Наш народ ставився до вишиванки як до святині. Вони передавалися з покоління в покоління, з роду в рід, береглися як реліквії. За традицією, дівчина, готуючи придане, мала власноруч вишити своєму нареченому сорочку. Сорочка, особливо чоловіча, символ кохання і вірності. А вишивка білим по білому – це художній прийом, у якому рельєфні узори вишивки створює гру світла, то вбираючи, то відбиваючи його. Філігранна краса узорів досягається використанням наскрізних технік вишивки. Вдивляючись у такі узори, відчуваєш все зовсім по-іншому. Плин часу, мить зупиняється, душа відпочиває і тільки диву даєшся. Як же ж можна створювати таку тонку роботу? Вишиванка пройшла тернистий шлях крізь віки, щоб залишитися взірцем патріотизму для мільйонів українців зараз. Сьогодні національне вбрання як маніфест нашої боротьби, нескореності, гордості за свій народ, за свою країну. Україна – держава вільних і сильних людей. З Днем вишиванки вас, любі!